І по всьому світу від пошесті згубної, від хвороб і страждань, та навчи нас цінувати життя і здоров'я, як твої дари. Як розпочався карантин, всі богослужіння проходять в онлайн-режимі на сторінці у Фейсбук, каже отець Ярослав, настоятель свято-духівського храму Дніпра. І люди активно долучаються до прямої трансляції. Я проводив 17-й годині молебень в прямому ефірі, то в прямому ефірі було присутньо там в районі десь до 30 чоловік. А потім, коли я вже закінчив, до сьогоднішнього дня, так як завжди воно зберігається і в новинах на сторінці, так, я бачу, що навіть і більше 300 людей переглядають цей молебень, який я проводив у храмі. Прихожани Алла і Віктор до карантину не пропускали жодної служби, але зараз слухають священика тільки дистанційно. Говорять, їм не вистачає живого спілкування. Проте розуміють, онлайн-богослужіння – це вимога сьогодення. Так безпечно, є й інші плюси. Я вважаю, що так, що безпека, що здоров'я це має бути на першому місці. Як своє здоров'я, так і здоров'я оточуючих. Тож, ну, треба ж думати не тільки за себе, треба ще пам'ятати про тих, хто оточує нас. Працюю дистанційно, і коли немає, коли зайнята своєю звичайною роботою і не можу бути присутньою в прямому ефірі під час служби, завжди можна переглянути. Це ще зручно. Нині у храмі малолюдно. Поодиноких відвідувачів пускають лише в масках і рукавичках, а всередині приміщення кожні 3 години проводять дезінфекцію. Ретельно протирають антисептиком і усі ікони. Після обробки кожної іконки у храмі ми протираємо окремо ручки дверей, також обробляємо руки. Православні церкви працюють зараз з обмеженнями, дозволені таїнства сповідання та причастя. Але в храмах дотримуються усіх правил безпеки і участь беруть не більше 10 людей. Натомість мечеть у Дніпрі вже кілька тижнів як на карантині. Тепер колективні намази роблять вдома, спілкуються онлайн із дітьми. Всі обов'язкові обряди, які ми звершали в мечеті, це щоденна п'ятикратна молитва, а також молитва в п'ятницю, джума, всі ці молитви можна совершати вдома. Життя мечеті змінилось повністю з моменту введення карантину. Всі програми були остановлені, частина програм була перенесена в онлайн-режим, деякі лекції для воскресних шкіл, для дітей перейшли в онлайн-режим. Скасовані всі заходи і у єврейській общині. Її представники кажуть, усі моляться вдома. Синагога не працює. Ми прекратили всі колективні молитви. Молитви тільки індивідуальні, молитви тільки вдома. Онлайн-трансляция у нас есть, но это не молитва. Это уроки, это занятия, это визиты с раввинами. Це спілкування між друзями. Правоохоронці кажуть, зараз представники релігійних громад дотримуються усіх правил карантину. У разі ж їх порушення відповідатимуть так само, як і інші громадяни України. Штраф за недотримання обмежень – від 17 тисяч гривень. Заходи, вони не заборонені, вони обмежені. Вони обмежені кількістю осіб. Наприклад, ту саму службу недільну в церкві ми не забороняємо проводити, ми обмежуємо кількість осіб до 10 чоловік і відстань один від одного не менше, ніж 1,5 метри. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».